Сад мобільного інтернету дарує безліч переваг власникам смартфонів. Але різні оператори дають неоднакові можливості. Комусь дають зазирнути в інтернет лише крізь шпаринку. Для когось двері відкриваються трохи ширше. Але з Life все інакше. Обирай тариф для твого смартфона Life «Шалений день». Відтепер безлімітний інтернет за копійку в день. Life – номер один для смартфонів.